Давай тоді поговоримо про заяви нового нашого Черчилля. Буданов вбачає ознаки того, що підґрунтя для припинення бойових дій уже існує. Глава Офісу президента підтвердив доручення від Зеленського спробувати припинити війну якнайшвидше. Бажано припинити бойові дії до зими. Скажи мені, будь ласка, наскільки це реально? Наші партнери кажуть, що дійсно йдуть якісь процеси. Навіть Трамп сьогодні звернувся до Сі з проханням повпливати на Росію, закінчити цю війну. На Росії дійсно не все добре з економікою і з мобілізацією. Взагалі, як ти вважаєш, це реально чи нереально? Чи це один з елементів відволікання уваги від нагальних питань? Ну, наприклад, той самий Вова, для якого будують дім в династії, або ще якісь. Такі заяви, вони повинні налаштувати на що українське суспільство? Ну, насправді ми мали активніше діяти в контрпропагандистському плані. Нагадаю, що настрої в суспільстві російському змінюються, але змінюються досить повільно. Хоча, якщо б приділяли більше уваги не запису відосиків, а відповідним заходам контрпропагандистським, зокрема, пропонували ще там в 2022 році перекуповувати ті самі телеграм-канали. Недаремно ж так боїться Путін телеграму, що здійснює ті чи інші обмеження сьогодні, і там людей навіть заграти готовий запроторити на багато років за те, що там хтось розміщує ту чи іншу інформацію саме в телеграм-каналах. Тобто ми, на жаль, не допрацювали в цьому плані. Я навіть свій приклад наведу. Ми почали з перших днів повномасштабного вторгнення виготовляти такий контент, яке кончене, який був досить успішним. Там по 2-3 мільйони переглядів набирали в Ютубі, були рекордсменами мої випуски на взагалі в Ютуб просторі українському. Але якщо б подібні речі отримали державну відповідну підтримку, можливо, мали б набагато більший вплив сьогодні на свідомість росіян, зокрема і ті, хто сконцентровані в двох російських столицях, тому що в першу чергу важливо порушити їхній такий моральний психологічний спокій, і тоді можливі якісь більш критичне зрушення, але, на жаль, навіть припинили на певному етапі виготовляти цей контент, яке кончене, тому що ті прояви цього маразму руського міра, авторитаризму, навіть диктатури в Росії, вони з'явилися і на українських теренах, тому і якось було незручно висміювати те, про що ми казали по відношенню до Росії, якщо в нас іноді це має ще більш ганебний характер, ніж в Росії. Тобто я до того, що не були задіяні ті можливі механізми. Нагадаю, що коли ти плануєш стратегічні свої операції, мені довелось колись 3 роки перекладати курс стратегії, оперативне мистецтво, там підрив обороноздатності країни супротивника, що там в Академії Генштабу Алжиру. І там стратегічне планування починається з того, що ти визначаєш, хто твій головний супротивник, які методи його бойових дій. Він буде здійснювати там наземну операцію, десанти чи ядерний удар. Тут нема чого гадати. Це офіційно написано в Вікіпедії, що російська сьогодні військова доктрина базується на концепції гібридної війни, відповідно до якої 75% всіх сил і засобів – це психологічна обробка як свого населення, так і населення країн супротивника. І, відповідно, мали результат об'єднання зусиль того самого Коломойського і Путіна, коли спромоглися привести до влади практично людину, яка була найактивніше на певному етапі тут провідником саме проросійської ідеології. Нагадаю, що саме після ще 2005 році, після успіху нашого проекту «Веселі яйця», операції «Професор», тоді, коли Глеб Павловський назвав мене блокбастер-фюрером помаранчевої революції, то він сказав, а чому Росія нічого не робить в тому плані сатиричному для захисту російських інтересів. І саме тоді почалася активне накачування грошима 95-го кварталу. Сама Оксана Марченко згадувала, що тоді запросив Медведчук братів Шефірів і Зеленського до
себе в Пущі Озерну, і вони розпочали тоді проект з такою промовистою назвою «Серпом по яйцях», який півроку збирав матеріал для того, щоб потім на сайті і відповідно в Ютубі, щоб потім вийти з першим сезоном 95-го кварталу, вечірнього кварталу на каналі Інтер, провідному каналі російського впливу, який, зрештою, і виходив тоді під прапорами тоді новоствореного блоку «Не так» проросійського. Ну, відповідно, от я тоді пам'ятаю, як мені українські копірайтери, сатирики розповідали, що навіть купували людям квартиру в Києві для того, щоб вони долучилися до авторської групи 95-го кварталу, перевозили з регіонів авторів для того, щоб вони поповнили штат однієї з цих колон російського впливу. І нагадаю, що по 5 мільйонів доларів на рік виділяли російські державні структури на створення такого ганебного продукту українофобського, як «Свати», про який написано було навіть недавно в російській Вікіпедії, що те протиставлення, такий, конфлікт такий культурний, моральний, такого недолугого, туповатого, бидлуватого будька, якому нещодавно, між іншим, вручили орден там за допомогу силам СВО, Федір Добронравов, який був головним актором цього серіалу і вигравав роль такого п'яниці, воруватого будька, якому протиставлений був професор, академік Ковальов, такий світоч руської культури, руської цивілізації. Що ж ви, недолугі тут хохли? Ми вам несемо світло цивілізації Пушкіна і Толстого, а ви тут пручаєтесь. Тобто тоді для мене не було дивним, що вони відчували себе тут трошки відірваними від реальності, де навіть люди, які з ними спілкувалися тоді, коли ще там Зеленський був генеральним продюсером розважального контенту там на Інтері, потім генеральним продюсером самого Інтеру, тобто на них звалювалися з неба такі гроші, які дозволили їм розвинути свою імперію, яка, там, скільки, 12 компаній, які вони заснували, майже всі вони були збиткові, тому що реальні дивіденди вони виводили на свої офшори. Вибач, ти вимкнув собі мікрофон. Я вибачаюсь, але при збитковості компанії це не заважало йому купити квартиру в Форосі, купити квартиру будинок в Італії, квартиру в Лондоні через виведені гроші з Коломойським. Тому цілий поверх номерів в Батумі, в готелях. Тому, знаєш, тут така історія. Але ти згадав Коломойського, я якраз декілька днів тому спілкувався зі злими язиками з банку. Кажу, слушайте, ви будете реагувати в разі раз на династію чи ні? Говорить, ні, реагувати не будуть примикати увагу, от зараз Білорусь, там все, там будуть що завгодно, аби не пояснювати династію. Тому що не можуть нічого пояснити. Не можуть пояснити. Якщо казати правду, це фактично явка з повинною. Якщо брехати, тут же з'являться нові плівки, які покажуть, що це брехло. Тобто загадкова ситуація для них, вони знають, як з неї виходити, але вони кажуть, що за цими плівками це все Зеленський вважає Коломойський і Боголюбов. Я випав в оцет, говорю, що? Він впевнений, це всі зливи, це Боголюбов і Коломойський. Це вони. Я кажу, дивіться, колись я чув, що він у всьому звинувачує Петра. Зараз концепція змінилася, тепер Боголюбов і Коломойський, Коломойський взагалі закритий, а Боголюбов та ні. І от вони впевнені, що все це вкидання. Скажи, будь ласка, це шизофренія, чи це має якесь підґрунтя? Нагадаю, що санкції були накладені на багаторічного адвоката Коломойського Андрія Богдана саме після оприлюднення чергових плівок і після такого розлогого інтерв'ю Юлії Мендель. І звинувачували саме Андрія Портнова, і звинувачували саме Андрія Богдана в тому, що він тут співпрацює з Коломойським, і оце
витік цих плівок, тому що, як дехто стверджує, не всі плівки, які зараз були оприлюднені, вони походять з НАБУ, що є інші джерела, начебто, записів, і, можливо, як дехто стверджує, що Андрій Богдан перед тим, як полишив Офіс Президента з відповідними структурами, нашпигував там кабінети записуючою апаратурою, тому він може сьогодні шантажувати і видавати, незалежно від НАБУ, видавати нові плівки, новий компромат. Ну, а відповідно, його зв'язок з Коломойським ніколи не переривався, і в них не було ніяких, на відміну від інших там пар, в них не було ніяких чорних кішок, які там перебігали дорогу. Тому і абсолютно природньо, що Зеленський підозрює тут підступність якраз Коломойського і Боголюбова, тому що вони, зрештою, несуть сьогодні втрати через те, що віджимають їхній бізнес. Ну і зрештою, людина, яка і була творцем цього гомункулуса, да, цей сучасний Франкенштейн Коломойський, він же не просто сидить за ґратами, а йому нашаровують нові, намазують на нові звинувачення, нові кримінальні справи. Тому і відповідно логічно було б зробити висновок, що і він намагається за це помститись. Може бути, реально може, тим більше, що, знаєш, Ігор Валерійович – та людина, яка вміє дочекатися і вдарити. Це бачили багато хто і неодноразово.